Потужний вибух у Києві напередодні опівночі прогриміло в одному з гаражних кооперативів у Шевченківському районі столиці. Очевидці кажуть, бо чули різкий запах газу, саме його витік серед ймовірних причин називає і поліція. Вибуховою хвилою пошкодило газову трубу, повибивало шибки у сусідніх будинках та вщент зруйнувало три гаражі. Завали поки що не розбирають, чекають на слідчі дії. Задрожали стекла, на місці зараз дуже сильний запах газу. У людей повылетали стекла на верхних даже этажах. И вот сейчас на место мы видим, прибыли несколько бригад спасателей. Скорая дежурит, очень много прибыло охранных фирм. Был слышен, во-первых, очень мощный взрыв. Потом была такая туча пыли поднялась. Она быстро довольно улеглась минут за пять.